Ранок п'ятниці приніс сумну звістку. Пішов із життя видатний хормейстер, заслужений діяч мистецтв України, керівник багатьох вокальних колективів Дніпра Олександр Переверзів. У нашому місті достатньо сказати «хор Переверзєва» або «капела Переверзєва» і одразу ясно, що це якість. Серце майстра зупинилося в Києві. В столицю його перевезли напередодні. Близькі Олександра Володимировича повідомили у соціальній мережі про раптову хворобу – розрив аорти. На це повідомлення відгукнулися численні учні, колеги та знайомці родини Переверзєвих. Люди почали збирати гроші на операцію та лікування. Втім, уже вранці 27 квітня дочка маестро написала: «Тато пішов. Усім дякую, грошей більше не треба». Олександр Переверзєв був закоханий у музику і хоровий спів, піклувався про пам'ять видатних музикантів. Для цього створив проєкт «Незабутні корифеї Дніпропетровщини». Тепер у цьому списку і його ім'я. Дев'ятий канал висловлює щирі співчуття рідним Олександра Переверзєва.